я взагалі не пам'ятаю того часу, коли я не малювала. Але я не знаю, наскільки це можна вважати визначальним, ну просто для подальшого розвитку, бо всі ж діти малюють, а потім їм це набридає або перестає подобатись. І ну, моя родина, вона була таким чи іншим чином, була пов'язана з мистецтвом. Головним це було те, що ну просто змалечку в сім'ї зі мною розмовляли ну як з дорослою людиною. Тобто ми обговорювали якісь речі. Я пам'ятаю, ми подовгу гуляли з мамою, і вона не навчала мене, ну як старша, а ми просто щось обговорювали, вирішували разом. І я зараз так пригадую, що це ми говорили про дуже різні речі, навіть ну часто не про дитячі речі. І ну і взагалі цінувалося, і було дуже важливим мати саме власну думку і мати власне судження. І ну просто вміння думати. Ну це вже я зараз аналізую. Як це воно велося просто у нас у родині. Але зараз я розумію, що це, мабуть, це було важливим і, ну, і багато в чому вплинуло просто на те, що я робила далі. У мене було дві школи, була початкова школа, і це була така дуже шикарна школа. Зараз вона також, мабуть, є, номер 51, але це було жахливим, бо школа була така мажорна, там навчалися діти керівників держави, дуже радянська. Тобто, коли батьки вирішили мене віддати до художньої школи, це з 5 класу, я вважаю, що вони просто мене врятували. Бо і я пам'ятаю навіть перший день в художній школі, і просто пам'ятаю, що я попала ну нібито додому. Тобто там вже навчалися зовсім інші діти. Це ну більшість була дітьми художників. Бо ну зазвичай художники якось вони розуміють, що діти теж повинні бути художниками. Але не в цьому річ, просто там було також головним. Бути індивідуальністю і бути особистістю, тобто відрізнятися від усіх інших, також мати власну думку і відрізнятися ну, майже в усьому. Тобто це був навіть такий стиль, школа, ну, абревіатура РХШ, Республіканська художня школа, і це був навіть такий стиль РХШ. Тобто як ми вбиралися, як ми там себе почували, це була така, ну я не знаю, навіть якась особлива спільнота. Ну, 90-ті роки – це ж такий серйозний злам, і я вважаю, що це така, ну, що мені пощастило, що я на цей злам потрапила, коли я навчалася в академії. Ну, тоді вона спочатку була інститутом, потім стала академією, але просто якщо в художній школі це був такий дуже, ну, досить вільний клуб, ну, клуб так в лапках, то тобто художньою школою система ще не дуже цікавилася, а не зважала уваги, можна сказати. А академія це вже було серйозно. Тобто, це ми вже збиралися стати художниками, тобто бійцями ідеологічного фронту. І це вже було досить травматичним. І тобто, ці 90-ті роки, коли все почало просто сипатися.
І вони припали, це у 88-му році я вступила до академії і в 94-му закінчила. Тобто я просто, ну, всі були, там, вся професура, вона вже була зайнята трошки іншими речами. Вона, ну, я не кажу, що, ну, була, відчувалася якась трохи розгубленість, і, тобто, це давало нам певну свободу. Тобто, я пам'ятаю свій диплом, я зробила просто серію робіт, ну, своїх робіт, які я вважала за потрібне, вони не були реалістичними, вони були, там було дуже видно моє захоплення тодішнє італійськими метафізиками, неокласиками, такими як Джорджо Моранді, Карло Карра. І я зробила виставку, яка відкрилася, персональну виставку, мене запросили у серйозній галереї. І вона відкриття відбулося за місяць до захисту диплому. І я вже відчувала себе, ну, таким самостійним художником, тобто диплом це вже було для мене неважливим. І диплом захищала я просто на цій виставці. І тут я дуже вдячна керівнику майстерні Віктору Васильовичу Шаталіну, який мене дуже підтримав тоді. Хоча він був таким дуже відомим радянським художником. Але просто під час викладання, а особливо під час, ну, вже консультації на стадії диплому, він, ну, це було для мене дивним, до речі, бо я спочатку боялася йому диплом показувати, бо він не такий, як треба. Але він мене підтримав, дуже підтримав. А вже на захисті ще також професор нашої академії Михайло Гуйда також дуже мене підтримав, бо там була така дуже хитка ситуація. Тобто або двійка, або п'ятірка. Ну що робити просто з цим? Такого ніхто не робив, до речі, раніше. Ну просто я маю на увазі цей захист просто на виставці. Тобто було ж прийнято зробити якусь велику роботу, велику картину про війну чи там, ну, про щось таке патріотичне. І ще, звичайно, зустріч на третьому курсі у нас почав викладати Володимир Будніков, і теж, ну, з яким ми, до речі, разом досі. І це теж дуже важливо. Тобто я ще в академії, оці 90-ті, на початок 90-х, тобто я отримала таку дуже важливу підтримку, яка, ну, мені додала сил. Звичайно, якимось таким серйозним початком можна вважати, ну, вже коли ти робиш якусь роботу або якісь проєкти з повною відповідальністю. Тобто ти вже застосовуєш там свої уміння або знання просто задля чогось конкретного, важливого. І, ну, так прийнято вважати за початок китайський еротичний щоденник, який я зробила в 2002 році, мені здається. Але я би трошки раніше, ну, так відмітила би таку дуже важливу початкову, ну, не початкову, а дуже важливу для мене серію. Це невеличка серія робіт на папері, які я зробила під час резиденції в Чехії. Це була резиденція від фонду Сороса. І, до речі, вона дуже цікава. Ми спілкувалися міжнародно, ми спілкувалися із дуже цікавими художниками. А я зробила невеличку серію робіт на папері, яка потім показувалася у галереї Аліпі під куруванням Валерія Сахарука, з яким ми час від часу співпрацюємо. Ну, я вважаю, що це один із найкращих кураторів просто українських. І вона так і називалася «Роботи на папері».
Просто там я вбачаю дуже багато якихось важливих точок і початків, початків якихось ліній, які я продовжую навіть зараз. Для мене дуже природно мислити саме серійно. Тобто всі роботи, кожна робота в серії, вона пов'язана з усіма іншими. І кожна робота якимось чином або в якомусь сенсі вона продовжує іншу. І навіть оцей диплом, про який я розповідала, він був серією, тобто це не була одна робота. Останнім часом всі наші нові проекти вони супроводжуються книжкою. І, звичайно, час від часу виходили наші каталоги з Володимиром. Але це я не назвала би каталогами, а радше це книжки, бо там не тільки роботи, а там і наші розмови, і там і наше розмірковування про певні ситуації, про те, що ми робимо, про те, що робить художник взагалі. І це останні книжки, вони ініційовані і видані мистецьким об'єднанням «Червоне-чорне». І просто насправді тут багато чого співпало, бо любов до книжки моя просто, яка була вже, мабуть, і з дитинства, але і зараз вона зберігається. Я дуже люблю паперову книжку. Перша книжка «Прихисток поета». Тобто ми одразу почали формально, тобто відійшли від формату каталогу, а зробили книжку, де тут є і те, як роботи з цієї серії виставлені в Каневі спочатку, потім вони в Києві показувалися, фото з майстерень, роботи, звичайно, і те, що ми писали. Те, що ми писали просто для проєкту, те, що ми писали про постать поета, про постать художника і про те, що він робить за надзвичайних подій. Друга частина – «Укриття». Теж роботи і всередині, просто всередину книжки ми помістили наш діалог із Володимиром Будніковим, там, де ми розмірковували, у нас, до речі, позиції відрізняються, і розмірковували про те, як ведеться художнику, і як він реагує, і яким чином художник може сказати про те, що відбувається. То ми з ним малювали паралельно, тобто це один з малюнків з його циклу «Барикада», а це один з малюнків з «Київського щоденника». І ми це робили дуже по-різному, бо ми різні художники, але тим цікавіше була розмова і тим цікавіше було співставлення наших дуже різних думок. Це теж дуже важлива книжка, вона стосується іншої резиденції Великого Перевозу і нашої співпраці з Валерієм Сахаруком, з Олександром Бабаком. Ми робили такий проєкт, який назвали «Худшкола». Він стосувався художньої освіти, але більше стосувався тим, яким чином художня освіта вплинула взагалі, академічна художня освіта, яким чином вона взагалі вплинула на те, що ми робимо. І яким чином вона стосується того, що відбувається взагалі в нашому житті. Ось такий проєкт наш втрьох ми зробили. І це старенька книжечка, яку видав Павло Гудімов в своєму видавництві «Артбук». Вона для мене дуже важлива, є дуже важливою, бо тут зібрано багато малюнків, майже всі малюнки з китайського еротичного щоденника, з моїх щоденникових серій, з серії «Спортивна», з «Шкіряної цигейки». Тобто така вона невеличка, але майже енциклопедична. І книжка, яку ми видали в минулому році, «Київський щоденник», це також «Червоне-чорне» видало.
київський щоденник у весь, тобто всі малюнки з київського щоденника, які я малювала протягом більш ніж 3 років, вони зібрані тут. Тобто його просто весь можна подивитися тільки тут, в цій книжці. І, до речі, серія існує зовсім, ну, коли вона в книжці, вона існує зовсім іншим чином. Тобто вона іншим чином розташована в часі, іншим чином вона... Ну, тобто це таке, книжка – це дуже окреме життя для робіт, я вважаю. Хоча репродукції, вони, звичайно, не передають повністю усіх робіт, але воно є дуже важливим документом. Ну і тут тексти писала Оксана Баршинова, Михайло Рожковицький, є мій текст. Я ні в якому разі не ілюструвала події, а я просто намагалася малюючи записати свої відчуття і своє перебування, відчуття від свого перебування у цьому часі. Темою другої частини нашого проєкту ми взяли укриття. Це коли на стінах київських будинків з'явилися оці трафаретні написи «Укриття», які спрямовували начебто до бомбосховищ. Але це ж теж було таким дуже радянським кроком, бо насправді укриття не були, ці бомбосховища, ці підвали, вони не були готові для того, щоб захистити людей або прийняти людей у разі серйозної небезпеки. Тобто це було фікцією, і це було дуже схоже на наше заняття ще за радянських часів, наших занять з громадянської оборони, коли такий не дуже тверезий полковник, він казав нам вдягати протигази чи показував, в який бік треба струшувати піджак, якщо буде ядерний вибух. Тобто це було смішно, і ми розуміли, що нічого цього ніколи не буде. А зараз це було вже зовсім не смішно, це було вже досить загрозливо, бо вже йшла справжня війна. І ця фікція з бомбосховищами, вона виглядала таким, ну, тривожним знаком, тривожною ознакою часу. З Володимиром Будніковим ми писали про укриття. Це текст до нашого, вступний текст до нашого проєкту. До речі, те, що стосується часу. Рік війни минув, але надзвичайний стан речей нікуди не подівся. Час загальмувався та почав день у день відтворювати свою ж власну важку будинність. Ми майже втратили лють, вогонь та завзяття, а натомість отримали неминуче зростаючу втому. Тривога перетворилася на звичку, нечутливість не захищає. Звичка до біди не захищає також, а навпаки цю біду накопичує, складає, консервує. Робота з новою серією. Серія називається «Резерв». І спочатку я розмірковувала про певні речі, які пов'язані з фігурою заручника або біженця, або переселенця, тобто людини, яку викинуто зі звичного життя і яка не має місця в системі. Тобто вона поза системою, але вона з самим цим знаходженням поза системою, вона впливає, вона є дуже впливовою для того, що відбувається. Але потім вже ця початкова ідея просто під час виконання, під час праці, вона почала обростати просто новими змістами і набувати якихось нових конотацій, тобто вона дуже розширилася. І я для
роботи. Ну просто мені я часто працюю з візуальними матеріалами, тобто з якимись картинками або з журналів, або з інтернету, або з фотографій якихось, навіть там своїх чи архівних, чи ну просто я вихоплюю нібито картинку, яка мені видається важливою, яка видається дуже влучною, просто не сама по собі, а яка видається влучною просто для того, що мені потрібно там сказати. І це я брала якісь, взяла, намагалася взяти навіть якісь старі фотографії, сімейні, архівні. Потім з цього нічого не вийшло, але залишилися якісь фрагменти, як оце, ну, якась постать, часткова постать, постать бабусі з її старих фото, її суконь. Щось таке, але це не зовсім не стосується, ну, конкретно цього фото або конкретно цього образу. Робота також з серії «Резерв», яка називається «Невідомий робітник». І тут така подвійна суть цієї роботи. Ну, по-перше, я розмірковувала про таку лялькоподібну людську постать, яка нібито втратила чутливість, і щось вона всередині зберігає, але так ззовні цього не видно. Бо у мене у попередніх серіях було багато про ляльку-мотанку, про таку дуже дивну постать. І потім ще про ляльку, яку використовують для слідчих експериментів. Тобто про цю ляльку, коли там показують, як я його вдарив, як я його вбив. Тобто про таку людську постать, яка виглядає як жертва, але вона щось там всередині щось ховає. І оцей робітник – це один з робітників, за якими я спостерігала в Каневі, тобто людина, яка, незважаючи ні на які обставини, вона просто виконує якусь дуже таку одноманітну функцію, одноманітні рухи, і вона схожа на ляльку, бо вона нібито не реагує на зовнішні обставини. Називається «Лялька», де вже лишилася одна голова від ляльки-мотанки. Але вона мені чимось подібна до цих метафізичних манекенів, які малювали і Кіріко, і Моранді, і Карра колись. Тобто така і голова, тому що у фігур в останній серії або є голова, або відсутня голова, або голова нагадує щось чорне. Ну, до речі, я нещодавно побачила оцих селян, просто згадала про селян Малевича, які з чорними головами. І в мене є також у деяких фігур такі чорні голови, які я ось нещодавно подумала, що нагадують чорні скриньки. Щось там є, але невідомо. І вони там інформація, яка там є, вона може виплисти. Може вийти назовні за якихось особливих чи, ну, надзвичайних обставин, а може і не вийти ніколи. Тобто така таємниця. Це також лялька. Ну, тут теж багато якихось постатей у мене переді мною було. Одна з постатей – це лялька спеціальна, спортивна. Я колись її бачила дуже подібну, але вона була чоловіча. Вона для боксу, мабуть, призначена. А потім ще я використовувала якусь дитячу мамину фотографію, там, де мама в якійсь такій, знаєте, радянській такій майці, вона якось так приречено стоїть, фотографується. Тобто тут дуже багато складників, але ж також лялька, така спортивна лялька. Знову ж таки, з серії «Худшкола» дуже відкрите людське тіло, дуже вразливе, тобто без цього уявного захисту. Тобто ми звикли бачити людини цілою, і вона нібито є захищеною, але насправді дуже незахищена, і з усіма цими додатковими
елементами вже військового захисту, як от рація, і як це все сторонні обставини, як вони вбудовуються. Таке вторгнення всередину людини, вторгнення в людське життя, і як воно впливає на людське життя, що з людиною відбувається в часі, в новому часі взагалі. «Два світла та шпарина» називається робота. Не хочу конкретизувати про вибір, можливість вибору, про таку сміливість обирати і про необхідність обирати. Особливу увагу мою привертають речі, які є маркерами часу. Тобто вони можуть здаватися неважливими, але вони можуть здаватися побутовими, вони можуть не привертати уваги. Але мені здається, що у деяких речах я бачу, що вони дуже красномовно свідчать саме про цей час. І оце існування художника всередині часу мені видається просто визначальною ознакою того, що він може мовити про щось важливе взагалі. Мабуть, так.